Дивіться, у фактах в Україні підтверджено 2777 випадків зараження на COVID-19. Найбільше на Буковині та в Києві, а в Італії менша кількість загиблих. Війна нікуди не зникла. На передовій загинув ще один український воїн та одного поранено. Дивіться, включення з фронту. Миколаївщина не має грошей на боротьбу з епідемією. Мали виділити 100 мільйонів гривень, але наразі всіх лікують за гроші благодійників. І салони краси, готелі, туркомпанії та ресторани. 20% підприємців не переживуть карантину і закриються назавжди. Моє вітання на ICTV «Час новин». Перші ранкові факти понеділка. 2777. Така кількість підтверджених хворих на коронавірус в Україні. Померли 83 людини, одужали 89. Найбільше випадків зареєстровано у Києві, Чернівецькій, Івано-Франківській і Тернопільській областях. Всього по країні госпіталізовано 1100 людей, з них 48 дітей. На апаратах штучної вентиляції легень 54 людини. Коронавірус продовжує забирати життя. Напередодні помер 74-річний монах Києво-Печерської лаври, а її настоятеля госпіталізували до Олександрівської лікарні. Нагадаю, днями у лаврі коронавірус виявили у 30 ченців, а монастир на карантині. Утім, смерті серед священнослужителів не зупиняють вірян у ПЦМП. Вербну неділю вони масово відсвяткували у Рівному, Чернівцях та Херсоні. Десятки людей з дітьми зібралися без масок та рукавичок. Священники проводили масове причастя. У МОЗ наголошують, таке порушення карантину неприпустиме. Якщо люди не дотримуватимуться правил, зростання захворюваності стане неконтрольованим. Ну і 24 громадянина України за кордоном вже вилікувалися від коронавірусу, повідомляє Міністерство закордонних справ. Померли, як було, шестеро. Лікуються за межами країни 171 українець. Вже понад 1 850 000 людей у світі підхопили коронавірус. Жертвами недуги стали 114 245 людей. Одужали менше півмільйона. На першому місці сумного рейтингу залишаються Сполучені Штати. Хвороба забрала там уже понад 22 тисячі життів. А в Європі ситуація повільно покращується. Сповільнення динаміки нових захворювань фіксують в Італії та Франції. В Іспанії ж кількість летальних випадків поки не спадає. Понад 600 за останню добу. А в Британії за вихідні суттєво ситуація погіршилася. Загальна кількість померлих за час епідемії перевищила 10 тисяч. Втім, є й приємна новина. Прем'єр країни Борис Джонсон вилікувався від коронавірусу. Напередодні його виписали зі шпиталю. Складно підібрати слова, щоб висловити мою подяку лікарям. Але я хочу також подякувати кожному в країні. На вулиці сонячно, природа кличе на прогулянку. Та мільйони людей з гідністю, терпінням і турботою про інших переносять нині всі труднощі самоізоляції. На четвертому тижні карантину після візиту головного санлікаря на Миколаївщині почали виявляти хворих на коронавірус. І медики готуються до нових пацієнтів, але фінансує їхню безпеку і якість лікування не влада. Область дотепер не виділила обіцяні 100 мільйонів гривень. І основний заклад у боротьбі з коронавірусом – Миколаївський обласний центр лікування інфекційних хвороб – наразі дякує тільки благодійникам. Миколаївський обласний центр лікування інфекційних хвороб – базовий медзаклад у період пандемії. Нині тут 17 пацієнтів, двоє з яких з коронавірусом, та багато будівельників. Доброчинці ремонтують дах і кухню, монтують закуплені апарати штучної вентиляції легень. На утримання лікарні багато років грошей не виділяли, тож тепер вкладаються благодійники. А у медиків немає навіть зарплати. Після 1 квітня Національна служба здоров'я обіцяла закладу 14 мільйонів гривень до кінця року. В той час, як лише на зарплату потрібно 20. Це критична ситуація. На утримання лікарні мені потрібно мінімально, щоб ви розуміли, 3 мільйони гривень щомісяця. Це закупівля медикаментів, це закупівля захисного одягу, це закупівля засобів. Це робота лабораторії. Підтримайте лікарню, не закривайте її. На боротьбу з коронавірусом обласні депутати виділили понад 100 мільйонів гривень. Третина – для інфекційної лікарні і доплати медикам. Але минуло два тижні, а грошей немає. В рішенні облради було багато помилок, і це заблокувало процес. Не визначено, яким лікувальним закладам, яким конкретно
треба виділити, треба визначитись, по-перше, хто є отримувачів цих коштів. Відповідно, зробити розрахунок. У п'ятницю облрада зібралась на сесію, але помилки так і не виправила. Коли медики отримають гроші, невідомо. СБУ відкрила кримінальне провадження за фактом службового недбальства. Олена Горячева, Даніл Сліш, «Факти», ICTV. Вірус російської агресії далі атакує Україну. Ми знову маємо повідомити трагічну новину. На передовій загинув один український воїн, а от обстрілів значно поменшало. Про ситуацію на фронті розповість Тетяна Наконечна. Петре, учора ворог показав, чого ж насправді варті його духовні скрепи і руське православ'я. У вербну неділю окупанти вбили нашого захисника. Це Леонід Скакуненко із позивним «Барон». Він служив у 93-й бригаді. Нині вона боронить одну із найскладніших ділянок фронту на Луганщині. Російські найманці чи не щодня засипають цей напрямок важкими снарядами. Напередодні зранку Леонід був на бойовому чергуванні, коли загарбники почали стріляти по його позиції із гранатомета. У квітні воїну мало виповнитися 33 роки. Вдома на нього чекали дружина, син та рідна сестра. Барон був справжнім героєм, самовідданим, патріотичним. У лютому цього року він разом із побратимами відбив напад ворожої диверсійно-розвідувальної групи, яка спробувала прорватися на позиції холодноярців. Він поклав життя, воюючи з російськими окупантами, на одній із найскладніших ділянок фронту. Ми глибоко співчуваємо рідним та близьким Леоніда, всім, хто його знав і любив. Ще один боєць зазнав контузії. Армійці відкривали вогонь у відповідь, які втрати у противника ще з'ясовують. Оборонці Новгородського на Донеччині розповідають, що бойовики гатять із запалювальних мін, від яких загорається сухостій. А нещодавно вдарили із ПТРК – протитанкового ракетного комплексу. Дивом нікого не поранило. Це було утром, коли сонце йде в нашу сторону. Тобто ми так чуть-чуть плохо бачимо, тим більше вони стріляли знизу, там посадки, він мог стрільнути з посадки. Тобто, ну, вони стрільнули і одразу вже йшли. Тобто це мобільна, тобто мобільна установка. Ну, ось як бачимо, попри карантин і свята, війна триває. Петре. З нами була Тетяна Наконечна. Дякую. На кордоні знову натовпи. Українці їдуть додому на Великдень. І про жодну обсервацію не йдеться. У пункті пропуску Тиса на українсько-угорському кордоні люди скупчуються у чергах і порушують дистанцію. Всіх відпускають додому на двотижневу самоізоляцію. Із Чехії, Словаччини, Австрії та інших європейських країн наші співвітчизники їдуть транзитом через Угорщину. Цей пункт пропуску – єдиний на українсько-угорському кордоні, який працює під час карантину. Перетнути його можна лише на автотранспорті. У суботу подорожніх перевозили 12 автобусів, які організували прикордонники та місцева влада. Щоб прискорити контрольні операції, прикордонники подвоїли персонал та виділили додаткові смуги руху. За вихідні в Україну заїхали майже 3 тисячі людей. Вони виявились не готовими до кризи. 18% малих підприємств можуть не пережити карантину і закриються назавжди. Такі результати опитування Європейської бізнес-асоціації. Підприємці не знають, коли завершаться особливі заходи, і пророкують, що на відновлення позицій знадобиться не менше півроку. Салони краси, готелі, туристичні компанії, івент-агенції, більшість ресторанів зачинені вже третій тиждень. За підрахунками рестораторів, 30% закладів громадського харчування не відкриються. Їх знищують коронавірус. Фахівців кажуть, за останні 14 днів без роботи залишився мільйон українців. Владислав у ресторанному бізнесі понад 20 років. Він власник 4 закладів громадського харчування, які тепер ледь жевріють. 300 працівників на карантині вдома, а зарплату доводиться хоч частково, але виплачувати всім. Заробити може лише на доставці їжі, але це мізер. Якщо в кожному ресторані працює по 50 чоловік, то зараз на зміні 4. Доставка не приносить прибилі ресторану. Якщо заказів общого виторгу є 5-7%, якщо сравнювати з виторгом всього ресторану, то це добре. Ну, це тільки для підтримання команди, для виплати хоч якоїсь заробітної плати. Нині в Україні 50 тисяч закладів громадського харчування, приблизно 30 тисяч не працюють. Без роботи 160 тисяч працівників цієї сфери. Страшніше карантину може бути тільки те, що чекає нас після нього, каже співвласник кав'ярень Остап. Збитки він уже рахує у сотнях тисяч гривень.
Частина ресторацій Львова зорієнтовані саме на туристів, які повернуться не скоро. Пройде оця вся історія з карантином і всі вийдуть. Але люди не будуть ходити в заклади, бо люди 2 місяці будуть сидіти без грошей. Вони не будуть мати коштів, заклади почнуть менше заробляти, офіціанти почнуть менше заробляти, і ринок дуже сильно зміниться. Дуже багато кафешок помре, які були орієнтовані на туриста. От в мене є одна кафе орієнтована на туриста, то ми вже думаємо, якісь антикризові ходи, як зробити так, як завести туди львів'яни. А це власниця салону краси приїхала, щоб оглянути приміщення та полити вазони. Із 17 березня салон не працює. Дорогу техніку довелося вивезти, аби не провокувати злодіїв. Зачіску чи манікюр онлайн не зробиш, тож уся її команда у відпустці за власний рахунок. Підприємиця тепер міськує, як їй оплатити основні видатки. Найбільша витрата – це оренда. А потім податки. У нас є комунальні послуги, у нас є інтернет, який повинен працювати, у нас є охорона. І тому все рівно ми тратимо. Ми витрачаємо гроші, але ми їх не заробляємо взагалі. Більшість українських готелів теж безлюдне місце. Власників уряд не зобов'язував зачиняти двері, але це вимушене рішення, адже готельєри відчули брак гостей ще на початку березня, відколи європейські країни почали закривати міжнародне сполучення. Люди скасовували броні, і підприємці не мали вибору. Утримувати величезні комплекси – це зараз розкіш. Одиниці, які залишились працювати, заповнені лише на 5-7%. В готелях зараз нічого не відбувається, не проводяться якісь заходи, такі як конференції, тренінги, форуми, оскільки вони заборонені. У нас немає можливості в готелях якось переорієнтуватися на інші види діяльності. Збитки, звичайно, колосальні. Результати останніх опитувань свідчать, кожен п'ятий малий бізнес не переживе карантину. Більшість підприємців втратили доходи на 75%. Експерти кажуть, що втримати свої справи на плаву потрібно кардинально змінюватись. Для прикладу, Китай, який став першою жертвою коронавірусу, сьогодні за місяць тільки експортував на 1 400 000 000 масок і тестів. В цьому якраз стратегія повинна бути для України. Ми повинні бути тими виробниками і масок, і тестів, не тільки для свого ринку, а, наприклад, для всієї Європи. Та не кожен бізнес передбачає зміни. Третині підприємців уже нині доведеться скорочувати штат, тож вони сподіваються принаймні на часткове послаблення карантину. Христина Влачанська, Мирослав Прокопюк, «Факти ICTV». Із тотального карантину треба виходити негайно. Немає часу чекати вакцини. Так вважає німецький епідеміолог Олександр Кекуле, який передбачив епідемію коронавірусу в Європі та ще у січні закликав Ангелу Меркель розпочати масову перевірку туристів. Тепер же лікар переконаний, зупинка всього може зашкодити більше, ніж сам вірус, і пропонує план виходу із карантину. Літні люди повинні дотримуватися ізоляції, а тим, кому немає 50, треба дати можливість перехворіти і виробити імунітет. Водночас не можна забувати про дотримання дистанції, гігієни та маскового режиму, особливо у приміщеннях. Але передусім, на думку Кекуле, варто відкрити садки та школи, адже діти найменш вразливі. До речі, схожий план уряду представили і британські науковці. Вони пропонують спершу вивести на роботу тих, кому до 30. З іншого боку, вчені ще не дійшли згоди щодо того, як вірус впливає на молодих людей. Порожні храми та меси онлайн – так відсвяткував напередодні світ Великдень за григоріанським календарем. Церкви здебільшого залишалися відчиненими, богослужіння у них відбулися. Водночас більшість людей прислухалися до заклику не порушувати карантину заради святкування. Участь у службі брали віртуально. Однак вірянам римського обряду все-таки надали перевагу особистій присутності у храмах. Їх було небагато і їм не перешкоджали, а додатковим атрибутом цьогорічного Великодня став антисептик на вході до храму. У Ватикані папа Римський Франциск відслужив традиційну месу у порожній базиліці Святого Петра та виголосив щорічну великодню промову «Урбі ет орбі» місту та світу. У ній серед іншого згадав і Україну. Це не час для розбрату. Нехай Христос просвітить усіх, хто відповідальний за конфлікти. Нехай вони мають мужність підтримати заклик до негайного припинення вогню по всіх куточках планети. Нехай припиняться страждання людей, які живуть в східних областях України. Священники Православної церкви України та Українсько-греко-католицької церкви в Києві святили 10 тисяч пасок для малозабезпечених. Найближчим часом великодній хліб доправлять найнужденнішим. Про це повідомив представник прес-служби Православної церкви України Іван Сидор у Фейсбук. Він нагадав, що раніше в Міністерстві інфраструктури пообіцяли безкоштовно доставити поштою паски по домівках у українців.
Самоізоляція на дачі. Чимало українців, які мають заміські будинки, давно туди переїхали, особливо ті, хто працює віддалено, в декреті, на пенсії, чи люди за 60, яким самоізоляція обов'язкова. Як на дачі дотримуватися карантину і чому про свою безпеку не варто забувати навіть на свіжому повітрі, знає Костянтин Мельников. Копаю, перекапкую. Будете щось садити? Да. А що? Помідори, огурці, зелень, мелінь. Володимиру 74. І він, як людина 60+, повинен обов'язково самоізолюватися. А щоб не тіснитися у столичній багатоповерхівці, виїхав на дачу. Тут спорт біля грядки і прогулянки на свіжому повітрі ніхто не обмежує. Щоправда, навіть в таких умовах повністю ізолюватися від людей не надто виходить. Стараємося по мірі можливості. Ну, і тоді от сусідам підемо, там чай поп'ємо. Тож з будинку навіть до магазину чоловік виходить рідко. Харчами забезпечили діти. Раз на кілька тижнів довозять необхідне. А дехто з садоводів закупився необхідним сам ще на початку карантину. Я тільки почула за цей коронавірус і сказала сину, і ми зразу закупили все. Усе, яйця я закупила, сало в мене було, бо я за його тенадок там приїздила, купила, так що є. Але все в консервація домашня. Ще одна проблема – закриті місцеві ринки та садові центри, де раніше купували саджанці та добрива. Але досвідчені дачники мають своє рішення. У нас свої саджанці, у нас цей город вже давно. Для чого ж ці городи тримають? Щоб щось посадити, щоб щось і росло. Весняна робота на городі аж кипить. Головний номер посівної кампанії – картопля. Ще не виорали города, але будемо саджати. Бачите, приготувалися. Так що повним ходом іде робота. А от лікарі застерігають, хоч дачна ізоляція є однією з найбезпечніших та корисніших, вона повинна бути свідомою. Тож навіть перебуваючи у заміському будинку, не слід порушувати карантинних обмежень та дотримуватися соціальної дистанції. А літнім людям не ходити ні в крамниці, ні на базари. Дача і город – це одне з найбільш безпечних місць. І ти знаходишся на свіжому повітрі, відповідно, всі краплі, весь аерозоль, який генерується при диханні, при розмові, він зноситься повітрям і зникає. А для тих, у кого немає можливості виїхати за місто, на дачу, інфекціоністи радять більше часу проводити, подай на балконі, та дбати про чистоту повітря у власній оселі. Якщо дачі не було, я не знав, що тут робити. Костянтин Мельников, Максим Костенко. Факти ICTV. Місяць карантину і більше тижня посилених заходів. Коронавірус ще не головна тема для обговорення в соцмережах. Українці продовжують креативити, вигадують собі нові розваги, вчаться стригтись вдома, обговорюють дії поліції. Не оминули і пожеж у Чорнобильській зоні. Соцмережі оглянула Наталя Кулик. Вітаю! Про що жартують українці на п'ятий тиждень карантину та якого лиха встигають утнути навіть зараз? Про найцікавіше далі. Від початку тижня українці живуть за новими, ще жорсткішими карантинними обмеженнями, не гуляють у парках, ходять лише в масках та з документами. Але, на жаль, деякі чхати хотіли на нові правила. У понеділок такі несумлінні спортсмени окупували столичний гідропарк. Попри заборону, дуже вже хотіли займатися спортом. Сперечалися з поліцейськими, проривалися до тренажерів. А один з чоловіків виявився настільки впертим, що навіть переплив Дніпро, аби дістатися потрібної точки. Потім, щоправда, якось не надто сміливо виходив з води, бо його оточили з десяток поліцейських. Вчинок плавця викликав вибух у соцмережах. Операцію поліцейських із затриманням напівголого порушника всі назвали блискучою. А ще таким же невгамовним пропонують туристичні путівки. Поїхали з нами за 17 тисяч гривень. Це, нагадаю, штраф за порушення карантину. Залишатися вдома і не випробовувати долю українців закликають медики. А військові, які захищають нас на передовій, записали відеозвернення. Вони ще і ще наголошують – будьте вдома. Поки вони продовжують боронити нашу країну, тим самим теж наражаючи себе на небезпеку. Нині, коли ситуація стає критичнішою щодня, треба зробити зовсім мало – просто залишитися у квартирі. І так можна врятувати десятки життів. Залишайтеся вдома.
А ми прикриємо. Зачинені перукарні змусили українців взяти до рук гребінці та ножиці і робити зачіски собі власноруч. Виходить, звісно, не у всіх. Ось на цьому відео дружина перестаралася, підстригаючи чоловіка. Але щоб сидіти вдома, і так згодиться. А столична маркетингова агенція придумала дуже крутий челендж «Стрижуся вдома». Сміливці, які вирішили себе підмарафетити на карантині, постять фото результату у соцмережах, передають естафету ще 5 друзям, а заощаджені гроші переказують на засоби захисту для українських лікарів, які щодня героїчно лікують пацієнтів з коронавірусом. Місяць карантину, звісно, дається в знаки, і люди вже не знають, чим зайняти себе вдома. Ось, наприклад, якісь азартні розумники зробили оригінальні ігрові автомати. Тепер хоча б зрозуміло, для чого всі скуповували туалетний папір. Мали би сидіти вдома, але все одно встигають накоїти лиха. Вже тиждень пожежники не можуть впоратися з вогнем у Чорнобильській зоні. Жахливі фото наслідків опублікували у Фейсбуці. Горить невпинно, і полум'я вже перекинулося на села, на щастя, покинуті. Майже 400 рятувальників вдень та вночі приборкують стихію. А все через те, що декілька мудрих українців підпалили стерню. Один зізнався, зробив це по приколу. Щоправда, за такі жарти передбачено реальний термін до 5 років за ґратами. Рятувальники вже й не знають, як умовити людей не палити трави. Можливо, ці фото змусять замислитись. Наостанок залишила для вас неймовірно миле відео. У закритий через карантин океанаріум у Сполучених Штатах нарешті впустили відвідувачів – пухнастих кошенят. Лишень подивіться, з яким подивом і водночас острахом вони оглядають величезні акваріуми. Забрати їх від скла нереально. Після карантину ми, як ті кошенята, радітимемо тому, на що раніше не зважали. А нині залишайтеся вдома, бережіть себе і будьте здорові!